поділили цих українців? На кого ви нас розділили? Що зробили всередині країни? Чому ми маємо боятися лягти спати, бо там рашистські ракети летять, там убивають, там стріляють, а тут помолитися не можна, бо тут свої роздирають на частини. Ну скільки ми маємо терпіти? Так вам ніхто не забороняє приходити сюди і молитися. Ми хочемо свою церкву, у свою українську православну церкву. Ми не підемо в ПЦУ. Я казала вже і повторю ще раз, розстріляйте нас, убийте, ну вже що хочете. Ну залиште нас спокій, ми не перейдемо до ПЦУ, зрозумійте, ми не перейдемо. Чому? Тому що то політична організація. Я тут знайшла істину, я тут знайшла Бога, я тут знайшла віру, я тут знайшла себе. Чому я маю це зрадити? Чому? І мене тут хрестили. Чому я маю? Я хочу померти в цій вірі, в цій церкві, я хочу, мене тут похоронили. Я не хочу політичну організацію, я не перейду, шановні мої. Як вас звати? Віта мене звати. Почули такі позиції, давайте будемо... Мерзі Лавруса купили ПЦУшники, чого сьогодні не мав таке велике свято, було служіння? Тож будемо спілкуватися ще з іншими людьми. Вікторія, перепрошую, нам треба спілкуватися з іншими людьми, не будемо робити вам хайп. Тому давайте ми пройдемо далі трохи. Олексію, ми проходимо, щоб поспілкуватися з іншими людьми, тому що ми бачимо, що нам...